До уваги усіх надвірнянців і тих, хто приїхали у надвірну. Ще до великої уваги всіх сплячих, синів, маринців, зонів у надвірні, в першій школі, кожного дня, о першій годині дня, 13:00, перша година полудни, відбуваються медичні курси з надання першої медичної допомоги у такий час, тобто у військовий час. Курси необхідні для кожного. Отже, вчора було понад 70 чоловік, сьогодні було теж понад 70 чоловік, в перший день було трошки менше. Для надвірної це мізер. Чому? Найперше, ви мусите зрозуміти, що ви не будете бігати як супермен і рятувати всіх. Не будемо прогнозувати, що може статися, чи це можуть бути вуличні бої, чи авіаудари, але в першу чергу кожен з вас мусить знати, як надати допомогу собі і своїй родині. Як убезпечити свою сім'ю і свою хату. Ті, котрі емоційно будуть на цей період стабільні, а ще зможуть надавати допомогу іншим, мусять знати, як її правильно надати. Тому велике прохання, звертання – це є страшенна необхідність у цей час. Користайтеся з нагоди. Якщо з нашої лікарні зроблять військовий госпіталь, ні один лікар не зможе, бо не буде мати фізично часу вам це пояснити. Зараз маєте просто золотий час цим скористатися. Беріть дітей. Беріть дітей, котрі вже мається на увазі підлітків, котрі розуміють, про що йде бесіда, тому що це так само важливо для них, щоб вони були і психологічно готові, і щоб вони теж в разі небезпеки могли чимось посприяти, знати, що таке бандаж, знати, що таке джгут. Можливо, якщо зможуть вміти правильно накласти, це для нас є в першу чергу. Не кожен буде стояти з автоматом, але кожен мусить вміти зупинити кров. Ті лікарі, котрі нам проводять ці навчання, це є просто наше золото, пояснюють доступно, дохідливо, в точку на 100%. Тому закликаємо всіх, поки маєте час, знайдіть півтора години, де? В Надвірнянському ліцею номер 1 імені Чорновола щодня о 13:00. Так, перша школа, перша година. Дуже просто і легко запам'ятати. В спортзалі відбуваються ці навчання. Тому нагадуємо і просимо, приходіть. Самі лікарі просили, щоб ми записали це оголошення і пропагували, щоб ви приходили і вчилися, тому що це є дуже важливе. І навіть можна відвідувати заняття декілька разів, аби вам краще це все вклалося у пам'ять. До прикладу, я сьогодні вже був другий раз. Кожного дня є оперативна нова, новіща інформація. Вас проконсультують про ліки. Вас проконсультують про все. Є відповіді на кожне питання, тому обов'язково приходіть. А список медикаментів, які необхідні нашим медикам для того, аби відправити гуманітарну допомогу Збройним силам України, є вже у попередньому відео, як допомогти, чим можуть допомогти надвірнянці. Там перелік основних ліків, які ви можете принести і пожертвувати нашій армії. Україна перемагала, перемагає і переможе. Слава Україні! Героям слава!